глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Буча була однією з найгарячіших точок боїв під Києвом. Російські війська чинили геноцид проти мирного місцевого населення. Після того, як ворожі війська відступили, весь світ жахався кадрами зі звільненої Бучі. А зараз стало відомо, що Путін нагородив орків, які причетні до тих звірств. Про це свідчить портал урядових документів Росії з указом президента. Так, Путін присвоїв 64-й бригаді почесне звання гвардійської за зразкові дії в ході війни проти України. За масовий героїзм і відвагу, стійкість і мужність, виявлені особовим складом бригади в бойових діях, із захисту вітчизни і державних інтересів в умовах збройних конфліктів. Йдеться в указі. До слова, на вулицях, де окупованої Бучі, знайшли десятки тіл загиблих, вони лежали просто на дорогах. Також вбитих, закатованих та зґвалтованих місцевих знаходили у підвалах, приватних садибах, парках та скверах. В свою чергу, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов пообіцяв, що ніхто з окупантів не залишиться безкарним за усі звірства проти українців. Про це головний український розвідник повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини» у неділю 17 квітня. Стосовно тих злочинців, які це все зробили, вони всі будуть покарані. Сподіваюся, досить швидко побачите певні епізоди. Як це і до чого сталося? Ніхто з них не лишиться безкарним. Дивіться, з часом ви все побачите і зрозумієте, сказав Буданов. А от політолог Кирило Сазонов пише наступне. Останніми днями ми активно обговорюємо питання, що потім, як після війни покарати всіх негідників на території РФ. Є пропозиції створити при ГУРЧі СБУ спеціальний підрозділ, який їх шукатиме і відправлятиме в країну вічного полювання, Ізраїль як приклад. Не претендую на істину в останній інстанції, але скажу свою думку, ми не Ізраїль. Коли Ізраїль шукав нацистів та терористів по всьому світу, він начхати хотів на зойки правозахисників на грантах різних фондів. А ми зможемо відмахнутися від купи громадських організацій чи ЗМІ, які фінансуються цими фондами і не схвалюють такі методи, я не впевнений. Значить, нам не дадуть мститися на державному рівні. То може і не треба, навіщо нам відправляти до Хабаровської області досвідченого розвідника з усіма ризиками його втратити? Якщо ми вже маємо прізвища та адреси цих мародерів, і кілька тисяч доларів забезпечить цей скальп швидше і надійніше, ніж складна операція ГУР. Публікуватимемо нагороди за голови і все, просто відео, як увечері біля під'їзду. Зустріли саме цю людину, сказали «Доброго вечора, привіт з України» і, власне, сам фінал. Зрозуміло, що це абсолютно незаконно і займатиметься цим не умовний Сазонов, а анонімний фонд. А Сазонов, навпаки, напише, що такі методи не схвалює і не має уявлення, хто там цим займається. Все це, звичайно, потребує організації, координації, деякої секретності та абсолютної довіри. І держава Україна теж офіційно засуджуватиме всі ці речі і навіть Нацполіція вдаватиме, що ловить цих людей. Але, на мій погляд, ставка на кримінал та гроші дозволять нам помститися швидше та ефективніше, ніж офіційним структурам. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!